Це колишнє автотранспортне підприємство. Біля воріт зібрались люди. На територію їх не пропускають поліцейські. Руслан Дрозд каже, він власник цього підприємства. Розповідає свою версію того, як відбулось рейдерське захоплення підприємства. Це є два накази з Міністерства юстиції. Тут описані всі 24 дії, які зробили бандити в нічний час, тобто переписали через Донецьк. Була на комісії нотаріус, яка вчинила цю дію, яка сказала, що вона не робила ніяких дій, вона дала свій комп'ютер на обстеження якусь фірму, яка довела, що це була удаленка, що це з Києва було проведена оця зміна і був викрадений її електронний ключ. Також біля воріт ветерани АТО. Вони прийшли підтримати власників підприємства Руслана Дрозда і Євгена Короля. Катерина Бойко розповіла, чому. Ми тут спілка АТО, об'єднання бойових побратимів, хлопці, атовці. Тут через те, що приблизно 2 місяці тому хлопці пішли на роботу в охорону на дане підприємство. І під час їхньої зміни зайшли невідомі люди, рейдери, які просто хлопців, які були тут на роботі, викинули за руки, за ноги, за браму і сказали, що ми нові власники. Ну, так як були нанесені тілесні ушкодження, ясно, що спілка і хлопці не могли лишатися осторонь, і ми прийшли підтримати. Євген Король – співвласник підприємства. Ми після цього рейдерського захоплення звернулися в Міністерство юстиції з заявою про рейдерське захоплення. І вони скасували ті всякі дії неправомірні, які зробили рейдери. І зараз все вернулося на місце, що і зараз ми є власники. О 16:30 на територію підприємства зайшов спецпідрозділ поліції «Корпус оперативно-раптової дії». Також пропустили Руслана Дрозда і Євгена Короля. Ми бачимо, що є ряд підроблених документів. У зв'язку з цим порушено кримінальне провадження, проводиться розслідування. Детально вам не скажу, де і на якій стадії, але надані документи були надані сторонам, те, що ми встановили, і одна з сторін звернулася до антирейдерської комісії Міністерства юстиції, внаслідок якого були скасовані окремі реєстраційні дії. По результатах скасування та сторона конфлікту, яка була перед тим, користувалася цим підприємством, на сьогоднішній день, згідно реєстру нерухомого майна, є власником підприємства, і в зв'язку з цим їм було надано поліцейську допомогу. Вони зайшли на територію підприємства. Опоненти погодились частково з їх правом на користування. І в даний час проводяться слідчі дії. Ми з'ясовуємо, які були внесені десь зміни в матеріальну базу підприємства, чи було щось пошкоджено. І отримуємо звернення від двох сторін щодо притягнення тих і тих до кримінальної відповідальності. Олександр Богомол повідомив, що правоохоронці встановили особих всіх, хто був на підприємстві. Поспілкуватися із ними не вдалося, бо нас не пропустили на територію. Богдан Боденчук, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.